На місці, де рвонуло, метушаться поліцейські. Близько 11 ранку у популярному одеському ресторані пролунав вибух. Надрузки розлетілася літня дерев'яна тераса. Просто взрив був і все. Диму було багато. Пострадав один чоловік, у якого є касательне ранення руки. Невже це кримінальні розбірки? Віктор, який працює на сусідній парковці, розповідає, унаслідок вибуху постраждав охоронець. Поруч із ним йшов його шеф, відомий в Одесі забудовник. Віктор припускає, полювали саме на бізнесмена. Він не пострадав. Директор строїтельної компанії. Ну, він завжди так іде, що тут, знаєте, це його офіс, він там. На території ресторану поліцейські знайшли деталі від вибухового пристрою. Попередньо експерти встановили, що він саморобний. Залізну трубку буквально нашпигували порохом. Потужність вибуху була така, наче рвонуло 300 грамів тротилу. Кримінальне провадження розслідують як замах на вбивство. Підложили зривне устройство, як воно спрацювало. Не встигли одесити оговтатися, як у місті знову лунає потужний вибух. І знову у популярному ресторані, розташованому на території санаторію. Поліцейські по крихтах збирають уламки вибухового пристрою. Вибухотехніки з ліхтариками заглядають буквально у кожен отвір, прискіпливо розглядають найдрібніші деталі. Знайдене не лишає сумнівів, це був спланований вибух. У побутовому приміщенні малопотужного саморобного зривного пристрою, внаслідок чого завдано незначної матеріальної шкоди самому приміщенню, вилетіла шибка вікна, але ніхто не постраждав. Чи пов'язані ці вибухи, у поліції поки не кажуть. Підривників теж ще не затримали.